Підсумковий інформаційний випуск «Панорама тиждень» в ефірі телеканалу «Поділля Центру». У студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Вітаємо вас. Спершу короткий анонс. Осінні цінові сюрпризи або чому подорожчає молочна продукція. Вовки атакують. У Ярмолинецькому районі почастішали випадки нападів хижаків на свійських тварин. Обережно, африканка. У 14 районах Хмельниччини діють санітарні пропускні пости, аби не допустити поширення чуми свиней. Синій рівень терористичної загрози для Хмельниччини. З 12 серпня Служба безпеки України встановила в області середній рівень терористичної небезпеки. Пов'язано це із загостренням ситуації на адміністративному кордоні із анексованим Кримом та в зоні проведення антитерористичної операції. Синій рівень загрози передбачає посилення заходів охорони у місцях масового перебування людей, а також тренування персоналу, який працює на об'єктах можливих терористичних подій. Фактично цей процес у нас активізовано з початку цього року для того, щоб перевірити саме готовність цих підприємств, установ, їх керівників до реакції на терористичні загрози. В області такі навчання проводяться до 5 раз фактично щомісяця. На території області анонімних повідомлень терористичного характеру плюс виявлення предметів, які схожі на вибухові пристрої, а також реальні виявлені вибухонебезпечні предмети, десь 15 таких випадків було. Тобто це свідчить про те, що фактично ця загроза існує і має бути відпрацьована досконала схема, яка дозволить адекватно реагувати на ці загрози в межах області. І до інших тем. В краї почастішали випадки нападів хижаків. Так, вовча зграя упродовж кількох місяців тероризує жителів 5 сіл Ярмолинецького району. Люди кажуть, хижі звірі нападають на свійських тварин серед білого дня, а кількість атак вже перевалила за добрий десяток. Тож люди бояться виходити на вулиці, адже наступною жертвою вовчої зграї може стати селянин. Тему продовжує Михайло Жила. Житель села Верткомурована Ярмолинецького району Володимир Стойко бачив вовка на власні очі. Каже, тварина до метра зросту. Кажу, дивись до жінки, дивися. Це ж не собака, кажу, дивися, хвіст донизу і так голову повертає. Ну точно як вовка, як на малюнку вовка. І через день ми чуємо, що сусідки там кузу за горло перегризло. Тут йшов старий, здоровий, не боявся нічого, сірий такий, і так голову повертав на нас, видно, побачив нас, і так повернув голову і дивився, так собі спокійно йшов. Ну, розміру, ну десь отакого розміру, десь сантиметрів. Ну, вищий за собаку, більший. Сантиметрів 80. У відчаї селян намагається самотужки захиститися від хижаків. Я сам бачив вовка, як він за цей... Загриз, тут козеня вкрав, двоє козеня вкрав, а одну козу прийшов, він почав кричати до нього, він втік. Пішов таку куру тут допішов. Сьогодні зранку вигнали ніби пасти козочку і це, і яливочку. Ну, в селі ж прямо ж в середині села прив'язали. Ну, самі пішли молоко зливати, понесли. І тут сусіди почули, вона каже, не своїм голосом стала і теличка кричати, і козочка. Наробили шуму, крику, почали дзвонити, це, і все, почали кричати. І вони відпустили. Кажуть, великий, сірий, каже, це, великий, як собака, ну великий, сірий, каже, ну голова, каже, показалася нам маленька. За тиждень вовки роздерли ціле стадо овець, твердять працівники місцевого орендаря. Ми приходимо з утра, ці вівці по всій Баранівській горі, де зловили, задусили, де зловили, задусили. Я ж кажу, у нас було десь 28 овець, да, і власне, у нас лишилося ну, 6 овець. Оці, що вдалося їм втікти, то вони втікли і по горі там ми збирали. А потім на третій день ці вівці вже в нас були біля загону, паслись третій, четвертий день ці вівці біля настрої трималися. Потім вже прийшла ніч, і ці вівці почали ходити на другу сторону греблі, там коні у нас пасуться. І вийшло так, що спочатку одної вівці опять не стало, потім другої вівці не стало, потім вже, ну коротше, не стало вже ні одної вівці. Все, з'їли, до кінця все виїли. Селяни бояться, аби хижаки не почали кидатись на людей. Для захисту використовують вила, ставлять їх біля дверей помешкань. І їхні страхи не безпідставні. Тут чимало лісів, а поля навколо засіяні кукурудзою та соняхом. Це дає змогу вовкам непомітно підібратися у село навіть у день. Один кивой більший був, до сої дійшов, а четверо менше стояло коло лісу.
Ми скричали, і вони в ліс побігли. Поки не збереться кукурудза і соняшник на полях, і не впаде листяний покрив в лісових масивах, вовка неможливо взяти, тому що це дуже хитра звірина. Отож, тутешнім селянам, очевидь, доведеться потерпати від хижака ще 2 місяці, допоки ситуацію під контроль не візьмуть єгеря та мисливці. Цьогорічна осінь українцям запам'ятається не лише спекотним вереснем, а й ціновим сюрпризом. До 20% зросте вартість молока та молочних продуктів, прогнозують аналітики. Чи будуть подоляни спроможні купувати молочку за новими цінами, спробувала дізнатись моя колега. Яку ціну молоко? 12. 11 гривень. Сметана 15, пів літра, ну 30. 30 літра, а то й 20 кілограм. На Хмельниччині нині підприємства закуповують молоко у населення по 3-4 гривні за літр. Тож селянам вигідніше продавати набіл на стихійних ринках. Ціни нижчі, ніж у магазинах, де за літр молока потрібно віддати у середньому 13-15 гривень. Краяни такі ціни вважають за високими. Молоко дороге, та й не кожен раз візьмеш. Дорого, а у чому? 13, 12, 15. Хто як продає? Для вас це дорого? Так. Да. Ну, хоча б гривень 7, ну не 12 і не 13. Утім, містяни теж розуміють, що в нинішніх умовах селянам важко і нерентабельно утримувати худобу. В селі як їх важко ті корови як годувати і отримувати, то це воно зовсім недорого, бо в селі приймають, ну може на базарі там дорожче, а коли приймають людей там по 3 чи по 4 гривні в селі це молоко, бо вони не мають змоги доставити його продати, то це воно взагалі безкоштовно. Я не знаю, яка б ціна мала бути, це мають економісти порахувати, але справа в тому, що дуже велика дельта переробника. Селянин отримує мало за молоко, за свою працю, і до покупця доходить дуже дорога ціна, а дельта в переробника залишається дуже велика. Ціна дороговата, але і мійте в виду, що люди тяжко роблять в сільському господарстві, і тому, в общем, вибачте, може навіть занижена ціна. У Асоціації виробників молока прогнозують, що ціни на набіл зростуть на 15-20% вже за кілька тижнів. Причина цьому – подорожчання електроенергії, ріст курсу валюти та, як наслідок, зростання закупівельних цін на молоко. Цю інформацію підтверджують і у Асоціації фермерів та приватних землевласників області. 100%, якщо підніметься ціна на зерно, збільшаться податки, тим більше, що відмінений спецрежим, то я думаю, що молоко подорожчає. Експерти кажуть, що вже найближчим часом закупівельна ціна на молоко може сягнути 8-9 гривень. Через це роздрібні ціни на набіл підскочать. Найдешевше молоко коштуватиме від 16 гривень, кефір – від 21, а масло – 155 гривень за кілограм. Утім, люди кажуть, що від цих товарів все одно не відмовляться. Але будете менше купувати чи? Ну, менше не вийде, тому що діти. Тому що діти. Будемо в чомусь іншому собі відмовляти. Буду, звичайно, купляти, навіть якщо ціна виросте. Якщо б людям дали зарплату нормальну, то були б молоко брали, яке б воно не було. Про об'єктивні та, можливо, суб'єктивні причини здорожчання молочної продукції ми поговоримо із гостем нашої студії, виконуючим обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Вадимом Конончуком. Пане Вадиме, вітаю вас. Доброго дня. Отже, експерти прогнозують, в недалекому майбутньому здорожчання молока та молочної продукції десь на 15-20%. З чим це пов'язано і які фактори на це впливають? Дійсно, за останній тиждень в засобах масової інформації, по телебаченню, в інтернеті, в пресі розповсюджуються думки експертів про підвищення на 15-20% ціни на продукцію. Об'єктивні причини для цього, звичайно, є. Але, проаналізувавши затратну частину виробництва молока, я б не погодився з думкою експертів. Дійсно, вважаючи те, що корма, енергоносії, оплата праці за останній рік виросли, дійсно це впливає на ціну на продукцію. Але проаналізувавши зміну ціни на сировину,
та що закупляється в населення, в сільськогосподарських підприємствах, яка не змінилася за останні тижні. Ну, в деяких моментах, в деяких підприємствах 15-20 копійок збільшення ціни, це не вважається великим збільшенням ціни, як ми говоримо, на 15-20%. Це не повинно привести до того збільшення 15-20%. Ну, наприклад, говорить останнім часом, що ціна на електроенергію збільшиться на 30%, і далі може бути можлива девальвація гривні. Дійсно, можливо, але її вже немає ще. Збільшення на ціни енергоносії є, але ціна на енергоносії займає в затратній частині виробництва продукції до 10%. Тобто ми не можемо сказати, що зразу ця ціна на енергоносії має автоматично підвищити ціну на продукцію на 15-20%. На сьогоднішній день ціна на літр молока в магазині коливається від 12-15 до 15 гривень за літр. І якщо говорити, що підняти ціну, експерти говорять, з 12 до 16 гривень за літр, це, на мою думку, не повинно відповідати, ну, не має відповідати дійсності. На сьогоднішній день ціна, заготівельна ціна молока від населення коливається від 3 до 4,50 гривень. В різних районах вона різна. Також ціна на продукцію кращої якості від сільгоспідприємств коливається від 4,80 до 6,20. Якщо порівняти ціни з цінами, які склалися в наших сусідів, в Польщі, Литві, наприклад, в Україні ціна, середня ціна на молоко – це 5,34 за сировину від сільгоспідприємств. Тоді в Польщі 7,95, в Литві 5,25. Тобто в різних країнах є різна ціна, яка залежить від, перш за все, від кількості виробленого молока, від можливості його реалізації і, що дуже важливо, від здатності населення купити. От я сказав за енергоносії, сказав за збільшення оплати праці, інше, але основним чинником стримання ціни на молоко – це буде неможливість населення його купити, на мою думку. Як я розумію, балачки про підвищення на 15-20%, можливо, вони комусь вигідні? Реальна ціна підвищення, враховуючи ці чинники, складається на сьогоднішній час 10-7%, вона можлива, звичайно. Але не те, що зразу ж. Ну, з часом, там, місяць-два, вона потрошки, можливо, ну, ще тут ще велике значення має сезонність виробництва молока все-таки в нас. Вона ще, вважаючи те, що 70% молока виробляється в господарствах населення, відповідно, вони більше відносяться до сезонності виробництва, і зменшення кількості молока автоматично за собою тягне його збільшення. Але все одно, якщо вона у вересні місяці планується збільшити, наприклад, на 30%, ну, на 30 копійок, 50 копійок збільшення ціни на молоко дає, тягне за собою вартість зростання в питомій вазі на 10%, на 12%. Але не на 15% і не на 30%. Не на 30%. Але от оцінюючи, я сьогодні продивився, аналіз зробив, хто більшості говорить за цю ціну. За ціну збільшення виробники хочуть, селяни хочуть. Але ніхто не каже, що їм дають. Значить, здається, ну, що тут може бути, як, я не хочу сказати, що в цьому заміщені якісь структури, але напрошується такий висновок, що комусь вигідно, як готувати населення до того, що воно має бути. Тобто вже йде підготовка просто. Ну, здається так, бо передумов, ну, я скажу так, передумови для того, що я сказав, на 7-10%, вони є вже. Це кількість, ну, ясно, що зерно дорожче, оплата праці, все інше, то, що я говорив. Але такого різкого сказати, що завтрашнього дня, через тиждень буде, я вже кажу, в кінці вересня на 15-20%. Я не бачу передумов для такого збільшення на сьогоднішній день. Чи ведеться нині контроль за ціноутворенням саме у цій галузі?
практично контролю за не тільки в ціновій галузі, ми вже, можливо, з нашим глядачам обридло говорити за те, що держава не має можливості, державні органи, зробити перевірку в підприємствах, але все-таки для бізнесу це плюс. Але для себе, щоб впливати якось на ситуацію, на цінову ситуацію, яка складається в цілому не тільки на молочні продукти, а в цілому на продукти харчування, адміністрація свою точку зору в межах своїх повноважень працює, не працює, а свій час створені і діють на сьогоднішній час більше 400 фірмових магазинів, в яких реалізується продукція з переробних підприємств практично на рівні, на межі рентабельності. В багатьох магазинах створені куточки для споживачів, в яких також реалізується ціна, це десь більше 300 куточків, в яких реалізується продукція також по цінах виробника. Робочі групи працюють, звичайно, виїжджають на підприємства, але прав таких, які були раніше десь з півтора-два роки тому, їх немає. Ми не можемо офіційно вплинути на формування ціни підприємства. Ми можемо зробити аналіз, ми зробимо зробити моніторинг, надати свої пропозиції. Але, звичайно, кожне підприємство виходить з встановлення ціни зі своїх думок і своїх розрахунків, скажімо. Тобто керують вже самі на місцях? От, наприклад, я б не хотів би навіть сказати, що вони цим зловживають. Наприклад, як молокозавод, він має бажання підняти ту саму ціну, порахував на цих 15% чи 20%, враховуючи ті чинники, що я говорив. Але, прорахувавши ситуацію, він бачить, що на ринку є конкуренція. Так? Він може максимум, щоб не втратити свою нішу в цьому бізнесі, він може підняти ціну тільки на 7%, наприклад. І він намагається так йти. Вони так само підприємці не тільки в харчовій промисловості, а й як кожен підприємець моніторить ситуацію і намагається і не піти з ринку, ну, звичайно, не втратити свій прибуток. Так що такого великого різкого підвищення, я думаю, що не буде. Зараз якраз настала пора випічки хлібобулочних виробів із врожаю нового борошна. Чи є якісь передумови для підвищення ціни на хліб? Знову ж, передумови ж ті самі. І знову ж ми до того йдемо, що підвищення цін слід очікувати. Питання в іншому, що багато підприємств, які в нас займаються випічкою хліба, разом з тим і використовують, мають землі для обробітку і мають можливість зібрати хліб, який самі вирощують, і випікати з хліб з борошна, який зроблений з зерна, того, що вони самі виростять. Це дещо здешевлює можливість продукцію, і вони можуть варіювати таким методом. Раніше працювала програма, і слухачі, напевно, що знають, з яких працював аграрний фонд на підтримку цінової ситуації. На сьогоднішній день ми вже неодноразово говорили, зверталися до аграрного фонду, щоб була така можливість інтервенції борошна, якщо можливо підвищення цін. На сьогоднішній день це питання не розглядається, тим більше в останній постанові уряду вже є інформація, що і аграрний фонд, і Державна зернова корпорація України, які займалися закупівлею борошна, вони будуть приватизовані. Краще це, гірше, звичайно, ми будемо бачити, але все-таки, напевно, що підприємство, яке приносить прибуток, приватизувати, можливо, що й не треба, я так думаю, бо все-таки воно організовувалося і стало на ноги за гроші держави. Зараз його, ну, можливо, там держава бачить більше і краще, ніж ми на цьому рівні. Можливо, там потрібна капіталізація підприємства, можливо, треба оновлення підприємства, але все-таки це був досить потужний гравець на ринку борошна. І це давало можливість раніше цю ціну регулювати, як зараз буде. Не можу сказати, минулий рік він, аграрний фонд, не працював вже по цій програмі. Але я б не сказав, що так ціна дуже стрибала. І все-таки, знову ж вернусь до того, що основним чинником стабілізації цін – це є
те, що люди не мають можливості дозволити собі закупити продукцію, ту, що вони хочуть. Ну, напевно, що все заключається у грошах. Так. Пане Вадиме, я вам дякую за ваші відповіді, за те, що завітали до нас. Шановні телеглядачі, дякую. Ми продовжуємо панораму тиждень. Яскрава ніч знову вирувала в обласному центрі. Активісти громадської організації «Критична маса» протягом останніх 2 років влаштовують нічні шоу. Цього разу учасниками «Яскравої ночі» стали понад 100 людей. Всі вони прикрасили свої велосипеди різноманітними освітлювальними приладами і такою барвистою колоною, вирушивши від парку імені Чекмана, проїхались вулицями Хмельницького. Цього тижня на Хмельниччині встановили майже 20 санітарних постів. Саме так намагаються уберегти область від поширення африканської чуми свиней. Санітарні пости діють на усіх в'їздах із сусідніх областей. Аби не допустити ввезення хворих на африканку свиней, фахівці Держпродспоживслужби разом із надзвичайниками та поліцією обстежують вантажівки, які перевозять худобу. Всі автомобілі обов'язково проїжджають через дезбар'єри. Нагадаю, що в серпні у сусідніх Вінницькій, Рівненській та Житомирській областях зафіксовано спалахи небезпечної хвороби. Про можливу санітарну загрозу та інші події з 7 інформаційних днів – далі. В Україні зафіксували спалах африканської чуми. Лише за серпень 24 випадки, в тому числі і у сусідніх Рівненській, Житомирській та Вінницькій областях. Аби не допустити проникнення збудника африканської чуми на територію Хмельниччини, в 14 районах області виставили санітарні пости з дезбар'єрами. Один такий у Волочиському районі у селищі Вітівці. Усі без винятку автомобілі проїжджають через такий пропускний пункт. Якщо дезбар'єр перетинає вантажівка з худобою чи продукцією тваринного походження, її, окрім того, ще й зупиняють. Водій повинен пред'явити довідку, що тварини здорові і їдуть не з зони зараження. На Хмельниччині поки що не зафіксовано хворих на африканську чуму свиней. Але загроза зараження є, бо вірус виявили у сусідніх областях. І в Рівненській області, в Житомирській, в Вінницькій області останні випадки африканки. Тобто на території областей, які межують із Хмельницькою, зареєстрований збудник африканської чуми свиней. Є загроза занесення збудника на територію області. Востаннє спалах африканської чуми на Хмельниччині був зафіксований у травні цього року в Дунаєвецькому районі. Тоді у селі Гірчична загинуло 7 свиней. Примусово відправили на забій 151 тварину. Адвокати затриманого підприємця Валерія Дяченка знову вимагали звільнити його з-під варти. З таким клопотанням на засіданні Хмельницького міськрайонного суду виступила вже новий адвокат-бізнесмен Оксана Каденко. Нагадаю, у ніч на 31 липня Дяченка взяли під варту до 28 вересня. Через кілька днів справу про зміну запобіжного заходу розглянув апеляційний суд області. Однак тоді скаргу залишили без задоволення. Захисниця Оксана Каденко, як і її попередники, вважає докази у справі необґрунтованими. Ще акцентує на погіршенні стану здоров'я свого підзахисного. Сам же Валерій Дяченко, як і на всіх попередніх судових засіданнях, своєї вини не визнає, а всі докази вважає фантазією слідчих. Наприклад, що я вимагав у нього гроші. Наприклад, що 8 чоловік били черенками від лопатки голові. Наприклад, що за ним сидять, там, не знаю, хто, Джеймс Бонд. Вони поняли, що вони мене в тюрмі не зламають, не прикасаються. Вот. И теперь они не столько винят меня, сколько вот это вот, неся вот этот бред весь, они защищают себя. Понимаете? Потому что если я не виновен, то виновны клинишины и вот эти представители славных органов. Цього разу справу Валерія Дяченка розглядала вже інший суддя міськрайонного суду Світлана Бурка. Однак і вона тримання під вартою на домашній арешт не змінила. Швидше за все, адвокат затриманого підприємця таке рішення знову буде оскаржувати в апеляційній інстанції. До слова, якщо вину Валерія Дяченка таки доведуть, він може сісти за ґрати на строк від 3 до 7 років. З народом і без політики. Саме так працюватиме нещодавно створена Духовна Рада у Хмельницькому, в яку об'єднались майже 20 різних християнських конфесій. Щоправда, працювати в одному напрямку розпочали вже давно – з початком Революції Гідності та антитерористичної операції. Капелани різних церков постійно їздять на Схід. Ще один напрямок роботи – просвітництво серед молоді. Для цього представники Ради готові йти у школи та виші. Щоправда, лише у тому випадку, коли діти та батьки самі цього захочуть.
найближчим часом представники 18 християнських конфесій разом відсвяткують День міста та День подяки. Та, вочевидь, цей захід відбудеться без священників Московського патріархату. Вони і досі не виявили бажання співпрацювати з Духовною Радою. Однак, якщо представники цієї церкви захочуть стати частиною великої конфесійної общини, їм ніхто не перечитиме. І на цьому це все, про що ми хотіли розповісти. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Гарних вам вихідних!